Вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні у нашій студії професор Тернопільського національного економічного університету, а нині старший сержант і командир взводу Микола Лазарович. Вітаю вас, пане Микола. Доброго дня. Вітаю вас з приїздом на певний час додому у відпустку з російсько-української війни, як ви сказали, як ви самі назвали її. Для початку, як завжди, довідка відвертих діалогів. Довідка відвертих діалогів. Микола Лазарович, доктор політичних наук, кандидат історичних наук, професор кафедри документознавства, інформаційної діяльності та українознавства Тернопільського національного економічного університету, заслужений працівник освіти України. Народився у селі Бані Березові на Івано-Франківщині. В 1982 році закінчив Коломийський технікум механічної обробки деревини, а після служби в армії з відзнакою історичний факультет Кам'янець-Подільського педінституту. З 1989 року працював викладачем Кременецького педагогічного коледжу імені Тараса Шевченка. У 1996 році захистив кандидатську дисертацію «Українське січове стрілецтво. Формування ідея чин». Упродовж 2005-2008 років очолював кафедру українознавства ТНЕУ. В 2014 році захистив докторську дисертацію «Політика українських урядів періоду визвольних змагань 1917-21 років щодо національних меншин». Головний редактор наукового збірника «Українська наука. Минуле, сучасне, майбутнє». Коло наукових інтересів. Політична історія Українського національно-визвольного руху 1914-21 років. Голодомор 1932-33 років. Автор і співавтор понад 200 наукових і навчально-методичних праць, зокрема таких монографій, підручників і посібників «Марширують наші добровольці», «Економічна історія України» підручник, «Гейви стрільці січовії», «Разом нас багато», «Легіон українських січових стрільців. Формування. Ідея. Боротьба», «Ілюстрована історія України. Короткий курс лекцій», «І було пекло на землі. Голодомор 1932-33 років в Україні. Передумови, механізми здійснення, наслідки» та інших. Нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти і науки України, лауреат Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені братів Богдана і Левка Лепких у 2011 році та обласної премії в галузі культури в номінації «Краєзнавство» 2014 рік. Одружений, дружина Наталія Анатоліївна, викладач, син Олег, економіст за фахом, працює у Тернополі. У вільний від роботи час Микола Лазарович займається роботою. У лютому 2015 року пішов добровольцем захищати Україну від збройної агресії Російської Федерації. Пане Миколо, так Бог дав чи так сталося, що після 7 місяців перебування на війні, ви у самий храмовий праздник тернопільський потрапили додому. То так, як то так стало? Ви так планували, чи так просто командування дозволило? Чесно кажучи, я взагалі не планував поїздку. Бо такі поїздки, вони, рвуть душу загалом. Але потім з першим проректором Миколою Івановичем Шинкариком переговорили і зійшлися на думці, що було б добре, якби я прочитав першу лекцію для перших курсів. А я першу лекцію читав рік назад і сказав таку фразу під час тої лекції, що, напевно, до кінця року не всі викладачі збережуться. Дехто замість ноутбука візьме в руки автомат. Власне, так воно і сталося. І мені так захотілося до студентів, немилосердно. І я настільки отримав після того стимул, проблем особливих не було, бо так ніби непогано спілкуємося з керівництвом. І я ще так думав, 26-го чи 27-го, дружина тільки почула, зразу на залізничний вокзал купила квитка на 26-те. І вже все було вирішено, в принципі. Якби буквально 2 дні, навіть день пізніше, то я б не поїхав. Не поїхав би тому, що ми стояли до сьогоднішнього дня під Маріуполем, а сьогодні, самого ранку, хлопці виїхали під Донецьк. І швидше за все, нашим пристанищем буде сумнозвісна Мар'їнка. Після відпустки вже повернетеся туди? Так, я вже буду не через Маріуполь, а, власне, швидше за все, на Дніпропетровщині. І скільки буде тривати ваша відпустка? 10 днів. А скільки ви вже на війні? 7 місяців. Я не знаю, як для вас йшов час, а ми трохи тернополяни, які вас знали, які за вас болювали, так трошки відстежували ваші пости на фейсбуках, то для нас ніби час і швидко летить тут. А як там на війні для вас час йде?
Ну, якщо говорити про ті ж соціальні мережі, Фейсбук, знаєте, воно так трохи допомагає, бо ти сідаєш трошки зранку, трошки вечором, трошки в обід, який є час і є можливості, і ти якби опиняєшся в своєму колі, ти там з знайомими можна переписатися, це нормально. Що стосується самої служби і цих 7 місяців, ну, часом день минає, що ти навіть не помічаєш. Часом довго триває, але загалом мені дуже часто не вірять, але я це вперто повторю, мені там комфортно. Мені комфортно перш за все тому, що я, власне, там, де повинен бути. Я ніколи не мав сумнівів, що я там буду. Я там і роблю, верніше, те, що потрібно для родини. І те, що потрібно для країни. Це, повірте, не пафос, це просто те, що тримає мене. Це своєрідні такі напрямні. Бо всі часи Україна боролася. Найбільшим ворогом був, є і ще тривалий час буде Московія чи Росія, як вони себе називають. Це той ворог, який зробив нам стільки біди, що швидше за все, всі інші вороги разом взяті нам стільки біди не зробили. Ну, ви як історик, як ніхто це знаєте. Так. І крім того, я ще якби прослідковую причинно-наслідкові такі зв'язки. Що взяти 1917-1921 роки, коли була Українська революція, коли ми мали можливість, як і інші народи, та ж сама Польща, наприклад, Фінляндія, які були в складі Російської імперії, вони свої держави створили і зберегли. Ми так само мали короткочасні державні формування часів Центральної Ради, і гетьмана Скоропадського, і директорії, і на західноукраїнських землях ЗУНР, але ми не зберегли. Значною мірою не зберегли, тому що селяни дуже індиферентно поставилися до тої проблеми. Вони не хотіли воювати, вони хотіли землі. От нам землю. Більшовики кажуть, ми вам дамо землю. Дали. А потім дали тої землі наїстися. Після 17-21-го прийшов 32-33. Я бачу між цими двома подіями безпосередній зв'язок. Я не хочу, щоб мій народ знову пережив те, що він пережив. Московити агресивні за своєю природою. І я думаю, вони відслідкували в житті причини, які давали можливість українцям на певних етапах намагатися піти з того так званого, як вони тепер називають, «русський мір». А знову ж таки, я називаю цей «русський мір», вважаю, переконаний, що це форма нацизму. І вони, тобто московити, вони б вже ті помилки не повторювали. Вони би зробили так, що ми би стали навічно їхньою провінцією. Можливо, забули би, хто ми, звідки ми, і на тому би все завершилося. Я цього не хочу. І вважаю, що маю зробити все, що можу зробити. Так, як на мене, Донецьк вже давно їхня провінція і схід України. Луганськ, Донецьк. Там і ментальність інша, і сприймання наших цінностей інше, ніж на Заході. Справа в тому, що Донбас формувався як українофобський певною мірою регіон ще з кінця 19 століття. Туди завозили росіян. Завозили росіян після Голодомору 1932-33 років, коли цілі села вимирали і туди завозили росіян. Але ми бачимо сьогодні, коли інтерв'ю беруть у простих людей з сіл, дуже часто лунає українська мова. Так, в містах одне, по селах інше. Якби, і, до речі, та ж сама політика тривала впродовж всіх років незалежності. Той регіон був якби відірваний, вони говорили про нього весь час як якусь таку самість, щось таке окреме від України. Значить, проблема вже назрівала давно? Проблема не те, що назрівала, проблема є. І її ніхто не хотів вирішувати, бо дивилися, ага, там більш-менш податки платять, а там вони керують, там чи то Ахметов, чи то Янукович, чи то ще якісь клани. Вони між собою там стріляються, що було у 90-х роках. Але на це мало хто звертав увагу, і я би навіть сказав, дуже часто боялися. Боялися десь там втручатися, бо тоді могла піти некерована. Ну, кажуть, десь, якщо я не помиляюся, я десь читала, у 2004 році виникала подібна ситуація, коли вони хотіли відокремитися, але тоді, ну, проблема була вирішена.
безкровно, скажімо так. Так. Проблема була вирішена безкровно тільки тому, що тоді Росія була слабша, тоді Путін не мав такого впливу, такого авторитету, а мусимо визнати, що якщо 90% його підтримує росіян, значить він для них авторитетний. І я не сприймаю формулювання «винен Путін», «Путін розв'язав війну», «Кремль розв'язав війну». Ні. І Кремль, і Путін, вони роблять те, що хоче російський народ. Тому 90% підтримують, значить, вина на них лежить. І прийде час, коли так само, як денацифікація відбувалася свого часу у нацистській Німеччині, коли тих німців водили, показували концтабори, показували газові камери, щоб вони все побачили своїми очима. Так само ще колись будуть їм так само показувати те, що вони тих проблем наробили для світу. І тоді, відповідно, ми проблему вирішували значною мірою самостійно. А самостійно у нас за 26 років ми знаходили спільну мову. Чи то в часи помаранчевої революції знайшли компроміс, чи то менші локальні конфлікти були, ми знаходили компроміс. А тепер нам хочуть нав'язати, що те, що відбувається на Донбасі, це громадянська війна. Абсолютна неправда. Ця громадянська війна – це ширма для того, щоб Москва мала можливість впливати. Вони так само зробили висновки з помаранчевої революції. І коли у нас почалася революція гідності, вони побачили, що це серйозно. Це значно серйозніше, ніж, власне, було у 2004 році. І тому вони зробили те, що зробили. Путін сильний, Росія сильна. Вони подумали, що світ просто змириться, так само, як змириться з тим, що відбувалося в Грузії, війна 2008 року. А тут, вже коли побачили, що такого, як в Криму, немає, хоча ми до кінця і не знаємо, як то в Криму відбувалося, тому що, знову ж таки, Рефат Чубаров каже, що менше 50% голосувало і ще менше ходило голосувати на той так званий референдум. Вони думали, але разом з тим це все було безкровно, бо на нас десь певною мірою тиснула Європа, тиснули Сполучені Штати Америки, щоб, не дай Боже, того звіра не зачепити так, Росію. Не зачепити. Ну, нас, я чесно скажу, так само. То Путін настільки небезпечний, що його боїться Європа і Америка разом? Я це так трошки примітизую проблему. Весілля. Люди прийшли, рядно діти в таких гарних вишивках, як у вас. І п'яничка. Десь там уже кілька разів впав в болото, руки брудні. Він або лізе цілуватися до когось, або когось хоче за грудки схопити. Люди відходять не тому, що його бояться, а тому, що, тому не що не хочуть. І нарешті знаходиться чоловік, який просто підходить, дає йому вписок, і на цьому проблема вирішена. От Європа, вони якби дистанціюються. Якби не Обама, якби був той самий Маккейн президентом, я думаю, що дали Росії би вже, дали би вже вписок. І на тому вони би заспокоїлися і знали своє місце. А вони, я маю на увазі, західний світ надто толерують. З одного боку, вони бояться, щоб не почалася Третя світова війна. З іншого боку, вони бояться за гроші, не знаю, за що більше бояться. І це приводить до того, що Путін грає. А крім того, Путін вже має значну частину західного політикуму прикупленого. Іспанія, Італія, Угорщина, інші країни, які відверто підтримують. Будучи членами НАТО, будучи членами Європейського Союзу. Чого боїться наша влада? Наша влада виходить з тих умов, в яких вона перебуває. Ну, я думаю, всім зрозуміло, бо в нас інколи часто так говорять, та ми би давно взяти, не дивитись на те, що каже Європа, що каже Сполучені Штати Америки, розвинути успіх. Цей успіх в нас був рік назад, до 24 серпня, коли росіяни ввели відверто свої війська і коли сталася Іловайська трагедія. Відповідно, в цій ситуації ми готові буквально за невеликий термін припинити, власне, ті вже республіки. А не, я прошу вибачення, а от до Іловайська поки ще росіяни не вводили війська. Чи не здається вам, що все-таки дуже повільно вичікувала все-таки влада, можливо так, можливо якось, можливо треба було рішуче зразу діяти і не допустити до того, щоб Росія вела війська? Важко мені сказати, бо ми досі не знаємо, не маємо тих документів. Звичайно, я просто вас запитую, як людина, яка може аналізувати ці але всі речі. Але в цій ситуації мені здається, що, як то часто буває, всі думали, що розсмокчеться. А, так. А воно не розсмокталося. В Луганськ можна було
припинити раз назавжди. В Донецьку можна було то все припинити. Ви згадайте, як наші хлопці йшли, там ставали ті люди, трохи не дітей кидали під гусениці. І ті хлопці бідолашні виходили. Було випадки, коли терористи стріляли з-за натовпу в наших хлопців. Ми то все ковтали. Ковтали ці такі болючі речі. Мені здається, треба було досить брати висновок з конфлікту, наприклад, у Сербії чи колишній Югославії, верніше. Там так само були спочатку подібні речі, а потім хорватські війська чітко казали, ми даємо вам, умовно кажучи, 2 хвилини, якщо ви не розійдеться, ми будемо стріляти. І стріляти. І стріляли. Це виявилося більш ефективним, ну якщо так можна сказати, ніж би конфлікт розгорався далі. Ну ж, принаймні, загинуло би менше людей, так, ніж вже за ці 2 роки. Тому що порядок має бути. Ну, але ви ж згадайте, які часи були. Не було легітимної влади. Власне, і напала Московія тоді, коли ми були найслабшими, може, в історії. Коли жодного інституту, ну, крім Верховної Ради, коли Турчинов взяв ті всі посади, зібрав там на певний, хай, короткий період. І війська, по суті, не було. 5 тисяч, кажуть, було боєздатного війська на той час. В Криму взагалі військо було за територіальним принципом. Там війську служили українському ті, хто там проживав. Дуже часто, якщо не в більшості випадків, люди, які не мали ні найменшого сентименту до чогось українського. Це було надзвичайно складно. І відповідно Україна опинилася в ситуації. Ну що там хлопці, одна з військових частин стояли до останнього, я знаю. Так, стояли. Їм дали приказ не стріляти. Так, не стріляти. Тому що думали, що можна вгамувати. Але вгамувати Росію, яка є ірраціональною країною, ну, неможливо. І відповідно склалася ситуація, коли Європі, певною мірою Сполученим Штатам, такий конфлікт невигідний. Невигідний тому, що починається перегляд післявоєнного становища. Невигідний тому, що починається заворуха у центрі Європи. І вони, звичайно, хочуть це все припинити. Але вони намагаються це зробити напівмір. Знову ж таки, я вже повторюся, щоб, не дай Боже, не спровокувати Третю світову, щоб не втратити гроші і тому подібне. Але їм вигідно тримати Україну як буфер перед Європою? Так, але Україна має бути більш-менш сильна, щоб бути буфером. В такій ситуації, якщо вони нас не підтримують, ми буфером просто не зможемо так, бути. Люди, тому, але що... люди гинуть не у них, а у нас. Так, хочу нагадати, що російська армія – це друга потуга військова в світі. І, відповідно, вести сам на сам нам не приходиться. Ми ще рік назад армії, по суті, не мали. Тепер так само, ну, армія є, але надто різні вагові категорії – російські збройні сили і українські збройні сили. Відповідно, в цій ситуації Європа нас заставляє, ну, до певних правил гри. І каже, от ви дійте так, а якщо Росія так не буде діяти, ми будемо її карати там санкціями і тому подібне. Так, дивіться, вже скільки часу ми діємо так, як каже Європа, але Росія не діє так, як було домовлено з Європою. Ми бачимо, що кажуть, вони кажуть, що не діє, але ми далі, Європа, ну, по суті, не реагує на певні дії Росії. Європа, вони так само бояться, щоб вони не переступили якусь певну межу, коли, можливо, в Росії почнеться хаос. Вони намагаються достукатися до російського політикуму і в якійсь фазі це все припинити. Відповідно, мова, ми закінчили, власне, на тому, що чому ми не діємо рішуче. Ну, ми можемо рішуче діяти проти тих терористів, які є. Але є Росія. І якщо ми, умовно кажучи, використаємо, ну, 10 установок точки У, то Росія завезе сюди 100 таких. Ну, знову гумконвой приїхав. Буквально вчора передавали. Так, приїхав гумконвой. Без сумніву. Але проблема в тому, чи що... Чи ж кордони досі відкриті? Кордон без сумніву відкритий. Вже вони залізницею завозять до Дебальцевого, власне, зброю. Так само завозять в цих гумконвоях цю зброю, пальне і так далі. Відповідно, суть в тому, що ми не можемо собі дозволити діяти без Європи і без Штатів. Якщо ми почнемо діяти на власний розсуд, хотілося б цього, без сумніву, але ми тоді війдемо в безпосереднє протистояння з Росією. Відповідно, вони скажуть, ви бачите, от вони пішли, карателі і так далі.
До речі, вони відслідковують ті речі. От моя фотографія зараз є на одному російському сайті, там пише карати, все як має бути. І психологічно вони досить діють. Там ну, сотні, власне. А як так сталося, до речі? Як не це? Знаю. І чи саме карати? Ну, я їм не давав. А чому таке псевдо вам придумали? Ні, то не псевдо, то це просто... графа карати. Ага. Там таких багато, як я. Ага, це так називали. Так, але кажуть мої побратими, що то знак якості, власне, ну, таке. Ну, то вас високо оцінили. І, відповідно, там іде от каратель такий-то. Ліквідований. Каратель такий, то ліквідований. Знаєте, трошки так психологічно діє. От вони важко, навіть так. Таким чином діють. І ми не зможемо з Росією, ми можемо втратити все. Тому ми намагаємося, і я би навіть сказав, прислухаємось до Європи, разом з тим апелюємо, просимо. Ми ж не знаємо, що за кулісами відбувається. Я хотів би, щоб це закінчилося. Я би хотів, щоб ми дійсно пішли туди. Це би ж менше жертв було, коли б з цим всім покінчити. Але Росія навіть кордони не буде приходити. Вони поставлять свої артилерійські системи, і вони будуть по нас гатити так, як і гатять. І що ми зможемо зробити? У нас не стільки багато зброї. Тобто виходу наразі немає. І вирішення ситуації немає. Вихід, власне, такий, який є. Який? Іншого немає. Один із, на жаль, забув посаду і прізвище, німецький чиновник заявив, що ви мусите на цьому етапі терпіти. На жаль, така ситуація. Як би ми не клацали зброєю, як би ми не показували, що ми готові, так, ми готові проти того зброду, не побоюся цього слова, який сьогодні є на Донбасі. Ми готові з ними боротися. Але коли Росія кидає всі свої сили, ну, ми не зможемо цього зробити. Тому що в нас і менше сил, в нас менше зброї, в нас нема точної зброї. Не забуваємо так само про те, що багато ще радянської зброї, радянських боєприпасів. І ці боєприпаси вже десь трохи не такі, як би мали бути, не така функціональність їх. Я приведу приклад, коли стріляють з гранатомета, і граната з гранатомета летить на 3 метри. Вибухає, добре, що хлопчина, який стріляв, був у бронежилеті, він там ноги посікло, а офіцера в живіт і в груди пішли осколки. Тому в цій ситуації війна є війна. І коли десь наші снаряди падають на Донець чи ще якесь поселення, коли обстріли бувають, не тому, що хочуть туди стріляти. Просто розраховано, що, умовно кажучи, снаряд летить 40 кілометрів, а він в силу того, що вже давній, фізично, я вже мовчу про моральне застаріння, він падає 17, умовно кажучи, кілометрів. І це величезна проблема. Тому ми просили в Європі, в Штатів головним чином, дайте нам високоточну зброю. Вони не хочуть давати. Вони не хочуть давати, тому що бояться, якщо вони дадуть зброю, з одного боку Росія отримає потужний плацдарм для ідеологічного наступу через свій електорат чи свій народ. Вони скажуть, ви ж дивіться, там америкоси, вони воюють проти нас, ми повинні проти них ще більше активізуватися. А крім того, вони потроять, а може і більшої кількості почнуть давати зброю, і не тільки зброю, а й своїх. Та вже там у них достатньо є і інструкторів, і зброї їхньої, а це ще більше буде. І тоді може настільки це все загостритися, що хто його знає, в який бік повернеться. Може і Третя світова війна розпочатися. Це дуже серйозно на сьогоднішній день. І це прораховують аналітики західні. Ви коли йшли на війну, ви аналізували оці всі речі, які зараз розказуєте мені, нашим глядачам? Ну, власне, це спонукало вас піти, тому що ви могли не йти, ви пішли добровольцем, і, наскільки я знаю, недавно вийшов указ, за яким ви могли демобілізуватися і прийти спокійно додому, ви відмовилися. І ви чи не єдиний з тернопільської професури, який, власне, пішли на війну? Ну, професори, я, чесно кажучи, і не знаю професорів, що воювали. Ну, науковців, воювали. Скажімо. Науковців. Так. От, професор Іван Зуряк. Тобто Зуряк. Це не є ваше покликання війна? Ні, Боже Борони, я не люблю взагалі армію, я не люблю ну, таке підпорядкування. Найбільше мені подобається та робота, яку я до війни виконував. Тому що ти незалежна людина, ти працюєш часто густо, бувають і винятки, звичайно, з тими людьми, які хочуть щось від тебе отримати. І не тільки знання, а десь якусь позицію в життєву і тому подібне.
Я не аналізував, ну, звичайно, десь там читав багато статей, думав, але це... Ну, це ви, рішення виникло враз, чи це ви якось йшли до цього? Це рішення виникло тоді, коли ми зрозуміли, що ми у війні з Росією. Але проблема полягала в тому, що я захистив докторську. Необхідно було отримати диплом, бо пішло дуже багато зусиль і часу на те, щоб зробити ту докторську. І зрозуміло, що у війську я би не мав можливості займатися тими питаннями. У вересні я отримав підтвердження, отримав диплом доктора політичних наук. Відповідно, я вже був заангажований у навчальному процесі, тобто тривав перший семестр. А докторська ваша робота якось певним чином стосувалася, можливо, якось мала дотичність з Росією, з політиком певним чином? Чи так, це... без сумніву, тому що це політика українських урядів доби визвольних змагань 1917-21 щодо національних меншин. О. Це багато тут можна провести таких паралелей. Але воно не мало ніякого власне впливу на моє рішення. Коли я закінчив перший семестр, я зразу ж пішов, по суті, на воєнкомат. Ну, я і до того, до речі, якщо бути точним, треба сказати, що це був мій п'ятий похід, коли нарешті я пішов. Тому що перші тих чотири я не ходив аж у воєнкомат, власне, наш міський, але в нас є відділок у університеті. Так. Казали, поки що не потрібно, поки що фахівці і так далі. Тоді вже я пішов, це сталося в п'ятницю 13 лютого, от тоді закінчилося моє терпіння, я просто пішов. І комісія, сказали, ви не можете піти, тому що ви вже зняті з обліку. Тоді почав просити, щоб вернули мене на облік. Ну, пиши заяву, прохання до воєнкому написав. Він підписав ту заяву, тоді десь там якісь проблеми зі здоров'ям, знову просився. Тоді я думав, що в мене ще буде хоч тиждень, щоб я справи позавершував вдома. І в 5-й годині вечора цього 13-го кажуть, що завтра в 8-й годині їдеш. А перед цим мені сказали, що флюорографії, фотографії будуть через тиждень. Я думаю, в мене ще тиждень буде. Тут завтра їдеш. Одним словом, сталося те, що сталося. Поїхав. Вже 14 лютого, коли ми поїхали, нас привезли у Рівне. Тут знову мене виганяють з армії. Ще не встиг я ту армію увійти. Кажуть, що ти там маєш ті проблеми на основі тих документів, які прийшли з Тернополя. То я ще одну таку ремарку зроблю. Дуже часто кажуть, там беруть кривих, горбатих і так далі. Я доброволець, я казав, що ви не дивіться на моє здоров'я, я просто хочу йти і я піду. І все одно мене звідти повертали. Ну, хвилин 7 я просив ту жінку, яка нарешті умовив її, ну, якщо так хочеш, залишайся. Тому я зробив те, що мав зробити в перший день, але у мене не вийшло в перший день в силу тих причин. Скільки в Рівному ви були на навчанні? 2 тижні. Ну, ми в Рівному, я був на навчанні 2 тижні, а потім ще певний час стояла бригада. Вже. Щось реально, що вас вчили? Бо навіть кажуть те, що там нічого не вчать, тільки всі п'ють горілку в тих. Неправда. Ну, на жаль, я би хотів, знову ж таки, той аватаризм, як ми називаємо в Збройних силах, загалом армії пияків, це проблема не армійська, це проблема суспільна. Люди прийшли з цивільного життя, вони привикли пиячити, і там просто взяти і припинити, ну, люди, напевно, не можуть. Але боротьба йде, знову ж таки, в динаміці це прослідковує, боротьба йде доволі серйозна. Зараз пишуть такі досить серйозні листи вже не батькам, не дружині, а пишуть в сільську раду, пишуть статті, чи дають місцеві засоби масової інформації. Це певною мірою впливає. Я би сказав, що сьогодні той аватаризм, він є його прояви. Але такого, як тільки я прийшов, там, бо досить серйозні були ці проблеми, без сумніву. Ви командир взводу? Так. У вашому взводі, мабуть, цього немає, проблеми такої? Ну, це проблема не взводна, це проблема системна. Системна. Так. Ну, бачите, от я такий розкажу приклад з життя. Є один росіянин, він сам з Київщини. Ну, я кажу, ну, Васильович, ну... Росіянин етнічний воює проти росіян? Так. В мене і зам командира роти по озброєнню. Міша, 23 роки, народився в Новосибірську, розмовляє українською. Ну, він, власне, знаєте, звідти, з центру, то вони так більше російською мовою, але знає українську мову, і він готовий воювати, каже, що мені встидно за свою націю, тому подібне. Але, власне, цьому кажу, Васильович, ну як же ж можна? Ну невже воно так тягне? А він каже, ну чого ж ви напилися? Чого? Він каже, професор, чоловік слаб. Що ти йому скажеш?
Відповідно, проблема, звичайно, є. Ми намагаємося боротися. Боремося то вже на тому етапі, що, по суті, абсолютна більшість підрозділу бореться проти того. І це має певний позитивний вплив. Що стосується навчання, і стріляли, і кидали гранати, і займалися тактикою. Ну, звичайно, що стратегію для нас не вкладали, бо ми там, ну, прості, максимум сержант, чи максимум десь там старші прапорщики серед нас були. І, можливо, не в такому обсязі, як би потрібно, але дуже багато з того, що нам давали, воно нам пригодилося, воно потрібно. І, власне, якийсь, ну, такий, таку заготовку, яку кидають вже туди в броню, все це є. Ну, ви служили свого часу в армії. Так. Тобто для вас це не був такий шок, що ви з такого з цивільного життя і раптом Не мав ніяких ілюзій. І все нове, і важко. Ви адаптувалися швидко? Та я навіть і за великим рахунком не готовий. Я просто, знаєте, коли ви хочете купатися зимою. Ну, ви ж знаєте, що вода холодна. Стиплюєте зуби помаленьку. Так само я. Ну, я знав, що собою являє українська армія. Для мене не було нічого дивиною. Ну, ви ще в радянській служили тоді. А ви думаєте, вона набагато відрізнялася? Не відрізняє. Ну, ж таки, такий кумедний випадок, але досить промовистий. Тобто, хто в армії служив, той в цирк не ходить, то ще можна так, сказати? Так, ну, то я вам от розкажу той випадок. Тільки ми прийшли, дали нам казанки. Ми приїхали, ну, десь коло 7-ї години. Вже, власне, там, де ми мали проживати, в тих наметах, але ще нас до клубу там переписували деякі дані. Ну, десь годині в 10-й, може, пів 11-ї нас відвели спати. Ну, те, що нічого там нема, щоб на матрас ліг, що добре, матрасом накрився, це ще нормально було. Потім нас будять вже зранку, ідіть снідати. Ну, витягуємо ті казанки, що дали, а ті казанки в солідолі. Що робити? Кажуть, беріть пісок, піску там, слава Богу, достатньо, беріть тирсу, тирси теж достатньо, трійть. Тремо, води теплої нема, холодної води, ну солідол, хто знає. Ну, виявляється, всього-навсього взяти кілька метрів туалетного паперу, повитирати акуратно, помити, і на тому вся проблема. Але ж цього ніхто не сказав. Ну, всі ж розуміють, що стикаються з цією проблемою. Але от, власне, і ходимо ті нещасні, і руки вже не знаєш, куди діти, бо до себе страшно доторкнутися, вони в тому мазуті. А чим снідали? От також цікаво. Дехто каже, що деякі частини забезпечені, ну, менш-більш так... добре, а деякі кажуть, що погано. Я не готовий сказати про всі підрозділи, але скажу там, вас, де я звичайно, був. Так, от нас під час навчання годували добре. Я вам скажу так, що у нас в наметі під час навчання було дуже багато всяких припасів. Були цукерки, печиво. Це запаси домашні? Ні, це волонтери. Волонтери. Так, це волонтери нам привозили. Тобто можна було не йти взагалі харчуватися централізовано, можна було, не виходячи з намету, власне, наїстися. Але я і от Саша Кочнєв, тернополянин, так само доброволець, яким ми разом пішли, ми постійно ходили їсти централізовано, в їдальню, ну, бо це в наметі ця їдальня була. Тому що нас влаштовувало. Там нормальна була кухня і можна було їсти. Потім ми перейшли в бригаду, то величезна структура, там вже по-іншому. Там, ну, голодний би не ходив без сумніву, наїв бися, але вже настільки несмачно, що навіть наш комбат побачив, каже, хлопці, якщо маєте можливість, варіть самі. Тоді вже ми брали від них субпродукти, відповідно варили самі. І ще один, Андрій Коглемба, так само тернополянин, який дуже нам допомагає, тому що, от, власне, коли він зварить... Має до того хист. Так, приїздять з інших підрозділів до нас, відрядження, і кажуть, ще так смачно ми не їли. А один хлопчина з Хмельниччини каже, я часом навіть вдома так смачно не їв. І то, а який узвар Андрій варить? Я навіть в ресторані такого узвару не помив. Ото такий пахнючий, як то колись ще були, коли ті сливки на диму і так далі. Ну, безподобно просто. Звичайно, що це велике навантаження на нього. Ще там дали йому одного хлопця з Чернівців на допомогу. Це велике навантаження. Це й швидше вставати, і пізніше лягати. Але ця людина робить стільки, ну, ясно, що хлопці не прийшли туди їсти. Але хочеться, ну, інколи десь трошки себе так з'їсти, щось таке смачне. І Андрійкові це вдається. І, ну,
аж веселіші, коли виходять з самого ранку, десь там заспані, о, вже Андрійко щось чимось там пахне. Так, і то вже жарти пішли, вже нормально закрутилося таке життя. І я би сказав, що дуже багато от в цьому плані залежить від тої їжі. Микола Васильовичу, кажуть, на війна ніби так витягує на поверхню душу людини, всі її плюси і мінуси. Це так? Ви з цим стикалися? Ну, я вам скажу так, що ще якщо говорити про армію, ну, радянську, то казали, що якщо нормальна людина йде в армію, вона стає ще нормальнішою, якщо погано, вона стає ще гіршою. Так, без сумніву. Але хочу вам сказати, от ті хлопці, з якими я в роті, в батальйоні, тих, кого так знаєш, ну, в роті ясно, що всіх знаєш досконало, бо я був одним з тих, хто створював соціальний портрет батальйону, то так ніби знаю багато таких нюансів. Поза 90% це люди, які, на яких можна опертися, які знають, що він не втече, що він буде виконувати свій обов'язок. Є і різні інші в силу багатьох причин, бо інколи у нас ставлять питання таким: ага, аватар, це значить списана людина, він там алкоголік. Але аватар і захисник батьківщини – це не антиподи дуже часто. Він і такий, і такий. Він і любить випити, але він і любить батьківщину, і все робить, щоб захищати її. Інколи через те, як казав той мій колега, чоловік слаб, то це може призвести до біди. Бо коли обстріл, він загине, тому що він не встигне втекти в бліндаж. Але він не тільки загине, він десь там впаде п'яний, хтось за нього зашпотається, і ще хтось може бути, що це проблема. Але тільки тому, що хтось п'є, казати, що він не любить батьківщини, те, що не буде захищати, і це неправда. Ну, нюанси є, але поза 90% це абсолютно нормальні хлопці. Ну, ви обмовилися, що вам на війні комфортно на початку програми. Ну, я би сказав так, мені комфортно не стільки на війні, якщо так уже, знаєте, брати таку термінологію. Мені комфортно тому, що я роблю те, що нормальний чоловік має сьогодні робити. Захищати батьків. Тобто ви в гармонії із своїм переконанням, так, і своїм душевним станом? Ви повні, це... в повній гармонії. Це все, що я роблю. Я, ну, настільки спокійний, інколи мені аж сижу, аж якось дивно думаю. Невже це я? Так, невже це я? Оце все, що я бачу, і мені в цих умовах спокійно. А лекції читаєте? Як не смішно це звучить, так. Інколи офіцери хочуть увільнути від своїх обов'язків. Хто там у нас? Професор. А професор хай йде. Яка у тебе хоч би сказали мені лекцію? Вас так кличуть професор? Ну, позивний у мене професор. Позивний. Так. Начальник штабу. А ви хоч би сказали мені раніше? Професор, ми навіть не сумніваємось, що ви розкажете. Одного разу така погода гарна була, тут випав мокрий сніг, ну так на душі погано. Підходить комбат, каже: професор, я вас прошу, ідіть якісь курйозні моменти з історії, розказуйте, щоб трохи підняти дух. Скільки хвилин? Ну, 10, максимум 15. Назбируйте... За принципом, і тут Остапа понесло. Назбируйте курйозів на такий час? Так. Сам комбат там був півтора години. І то вже він тоді мене спинив, каже, ну ще трохи ми занять мали би привезти. Що... Потім я дивився, вони раз мене, другий раз. Я кажу, слухайте, ну це якась така несистемність мене дратує. Я тако починаю з першої лекції, з історії України. І відповідно, бо думаєте, ну дійшли ми до Козаччини, далі вже почалися серйозніші проблеми такі. Ми переїхали там вже в іншу реальність. Там уже, звичайно, трохи не до лекції. Хоча дуже часто інші мені там давали лекції читати такого інколи психологічного характеру, як поводитись при обстрілах. Ну такі, треба було готуватись, бо я того не знав, то мені відповідно давали певні матеріали. А що найбільше дошкуляє вам на війні? Ви не повірите. Дошкуляє, власне, отой дрібний пісочок, який ти лягаєш, він на пучках відчувається, ти встаєш, він відчувається. Постійно твоє лежбище, бо не скажеш постіль, все там кілька днів, як нема, все тоді вже повністю піском воно засипається. І коли ти береш нетбука, ти починаєш і знову ж таки на пучках цей пісок. Він мене чомусь так дратує, що я, ну, привик до якоїсь чистоти, і ніби ті постійно вологі серветки, ну ти руки повитирав, і буквально хвилина-друга, і знову воно під пальцями таке. Ну, але то коли
нема чогось серйозного. Як я серйозно, то вже звичайно, про це забуваю. Так? Доводилося вам брати участь вже в таких якихось серйозних бойових операціях, чи обстрілювали вас, долітали на до... На сьогоднішній день зіткнення безпосередньо – це все ж таки рідкість. Це війна артилерії. Ото коли сидиш над тобою снаряд в один бік, в другий бік, то... Тобто, по великому рахунку, нічого так і не залежить від військових? Тобто, ну, воно так здається. Або пощастить, або ні, або долетить снаряд, або не долетить. Ну, в цьому плані так, без сумніву, в цьому плані так. Або, ну, хто його знає, куди вони там можуть п'яні бути, ті терористи, всюди, туди повернути. Як Бог дасть, так буде. Відповідно, почнеться, значить, ми готові, ми вже знаємо, що за першою командою ми біжимо. Ну, укриття, вони надійні? Можна сховатися від цієї зброї? Я скажу так, ті укриття надійні в тому плані, якщо нема прямого попадання, воно десь там поряд, бо якщо намет, ну, ви розумієте, намет – це зразу зрешетило повністю. А якщо воно десь, хоча може бути, залежно, які, ну, снаряди так само різні падають. Якісь снаряди можуть і пряме попадання, нічого не буде. Зграду, я думаю, що воно може і приб'є, може і не приб'є. Ну, доволі ми самі робили. То ми розуміли, що це наше життя, настільки то міцність. Але якби це дали нам можливість піти в ліс, нарубати тих колод, які потрібні, бо є певні стандарти. Це одне. А ми виходили з того матеріалу, який мав. Який вам привезли? Чи ви самі їхали? Самі їхали. Це теж не кожне дерево можна зрізати. Тобто допоможи собі сам? Так, хочеш жити, живи. Ну, а як стосовно все-таки якесь Міністерство оборони є? Ну, чимось вони займаються? Якісь люди податки платять? В даному випадку я не думаю, що Міністерство... Так, якщо ми будемо на тому етапі, що Сполучені Штати Америки, коли там приїхали, розклали і вже все готове є, це одне. Нам поки що такої техніки немає. Ми розуміємо, що на це нема коштів. Ми розуміємо, що просто треба самому. Ну, навіть ті окопи, вони не такі затратні в плані матеріалів. Чи немає коштів, чи забагато, може, не доходить коштів? Ні, я не думаю. Я думаю, що тут, власне, скажімо, ми були на Новомосковському полігоні, там було дуже багато дерева, можна було, але там не було потреби, бо там, ну, це полігон, просто наша територія контрольована нами. А власне тут ситуація трошки інша. Нема такого вибору, власне, деревини. Ну, крім історії з казанками, ну, якісь такі ще, ну, ви старший сержант, так? Так. Командир взводу. Ну, над вами є вищі командири. Ну, от як ви оцінюєте взагалі все, що відбувається? Команди, доцільність, недоцільність певних дій? Ну, я, на жаль, не маю права, бо не питався дозволу у свого командування назвати їхні прізвища, але хочу сказати, що мій командир роти, командир батальйону, ну, мені з ними дійсно пощастило. Командир батальйону, він взагалі трохи не на кожному розводі, трохи не на кожній вечірній перевірці заявляє, що моє основне завдання – це ваше життя і здоров'я. І це не тільки голослівні заяви, це те, що ця людина робить. Він інколи сперечається з старшими начальниками. Він не хоче, щоб ми десь йшли на територію, яка, ну, там недосліджена розвідкою і тому подібне. Це дійсно людина робить. Аналогічно і командир роти, який брав участь у подіях, власне, рік назад і там під Іловайськом і тому подібне. Він знає ці скільки всі. Ваш підрозділ десь за той час, що ви служите, втрачав, є втрати людські? Починаючи, якщо говорити про тих хлопців, якими ми навчалися, ну, те, що відомо, 5 чоловік, те, що відомо. Ну, я думаю, що це не остаточна цифра, скажімо так. Угу. До речі, цікавий момент. Мені 52 роки, а моєму командирові 23. Цікавий момент. І хочу сказати, настільки... А він кадровий військовий, так? Так, він кадровий військовий, і настільки він на своєму місці безподобно, просто безподобно. Настільки він може тримати, бо найстарший в мене в роті 59 років. То ще є, то ви не найстарший. Ні, я третій, по-моєму. Але він от дає раду. Кажуть, що, ну, я не знаю, як у вас, але є випадки, про це говорять, що там от обіцяли певну суму там за підбитий танк, безпілотник, і такі речі ви десь... Є вже випадки, що реально виплатили людям так, ці суми? Є. Чи треба дуже довго... дуже багато доказів, що ти справді підбив цей танк, чи знищив якусь живу силу?
От, тобто, от такі речі цікаві. Пані Лариса, якщо інколи треба доказувати, що рана отримана на війні, і ходити по тих комісіях, то що казати про ті танки? Але випадки є, коли виплачують. Є випадки, коли виплачують. Так. Хотілося б почути, що є випадки, коли інколи не виплачують. Ні, на жаль, поки що ми таке сказати не можемо. Скажімо, вже третій місяць, здається, як один з хлопців. А зарплатню вам хоча б виплачують? Так. Тут є. Так, і зарплата, і преміальні за участь у війні безпосередньо. Бо, скажімо, якщо за межами так званої антитерористичної операції, то тільки зарплата. А якщо безпосередньо там, то ще все залежить від посади, звання там 5 гривень, різниця у звенні, там неважливо, від посади залежить в основному. Скажімо, у мене як командир взвода це 3600 зарплата, і плюс премія. Премія в час перебування. Ви знаєте, я думаю, що не менше половини хлопців, це люди, які думають таким чином, ви ще й зарплату даєте? Знаєте, пішов не тому. Так, це без сумніву потрібно, бо для родини тяжко. То звичайно. Так, але це далеко не головне. Добре, що дають, але пішов не тому. Раз годуєте, одіваєте, як одіваєте, але просто треба вести. А одягає вас все-таки Міністерство оборони, чи одягають волонтери? Годують, одягають? Скажімо так. Берці зимові, бо ми ж зимою прийшли, дали всім. Угу. Берці літні, дали, навіть не літні, а демісезонні, трохи легші, як зимові, дали 2,5 тижні назад. Угу. Кепок не давали взагалі. Це ми самі купляли. Що стосується бронежилетів, так само, певно, місяць назад десь дали. Ви весь цей час були без бронежилету? Я був з бронежилетом, тому що мені і університет купив, і брат купив. Важкий? Ні, брат купив такий європейський, хороший. Цей трохи важчий був, армійський, то я з товаришем поділився. Що стосується інших, забезпечення йде, але якщо ми візьмемо цю форму, особливо перша форма, яку нам дали, коли ми тільки прийшли, це такий своєрідний целофан. Холодний взимку, спекотний літом, крім того, це те, що плавиться. Уявіть собі, що це війна артилерії, коли все навколо горить. І навіть був трагічний випадок на Яворівському полігоні, коли полковник в цій формі згорів. Тепер, я навіть їздив на роту свою, отримував, нова форма, значно краща. Я маю на увазі якість матеріалу, значно краще. Я приїхав, думав, попробувати, чи горить, але ще руки не дійшли. Трошки воно вже легше на тілі, бо той, особливо ця спека, ви уявіть, спека 43 градуси в тіні. Коли на сонці просто термометр зашкалює, в наметі постійна температура 42-43 градуси. Мається на увазі в день, коли це спека. І це і важко. Але завдяки нашим волонтерам, Ігорові Крочика, який працює в нас у... Ага, то він до вас доїжджає? Ні, я коли приїхав, він мені берці і британську форму. Вона дихає, в ній приємно, я постійно в ній ходжу. А так, якщо зимою, то можна і в тій формі, що дають, бо там ще дають теплий одяг. Він такий більш-менш ефективний. Такий якийсь, ще якби одна форма, така зелена, своєрідний такий матеріал, але вона тепла, треба віддати належне. І я не знаю, як інші взуття, мені дали берці канадські, досить такі ефективні, як на зиму. Я на пальцях однієї руки можу порахувати, скільки я разів змерзав, а тут все нормально було. А хворіють солдати? Зараз не хворіють. А, скажімо, я коли приїхав, дали мені відпустку, були на тиждень. Я пам'ятаю, ви з температурою приїхали. Я був з температурою, і прийшла лікарка і каже, що ти на ногах переніс пневмонію і бронхіт, що я тебе даю на стаціонар. Я кажу, я пообіцяв, що я приїду. Якщо я не поїду, значить хтось не поїде з хлопців, бо я вернувся, інший поїхав. І що ви хворі поїхали? Так, але прийшло, нормально. Бачите, кажуть, що на війні в екстремальних умовах хвороби легше, ніби якось організм акумулює сили, зусилля певні. Розумієте, якщо б мене заставили, мовно кажучи, десь в селі чи в Тернополі при температурі, навіть тій, що сьогодні в нас,
копати цілий день траншею, я не знаю, що я би зміг робити. А там 43 градуси в тіні, окоп тільки так. Ти знаєш, що це потрібно, ти знаєш, що це життя твоє, твоїх товаришів. Так, як буде пряме попадання, воно нічого не врятує. Але якщо десь будуть осколки, ну нічого нам не станеться, ми в окопі будемо як Бога за пазухою. І ти працюєш, і, ну здавалось би, копати це таке. Важко, але я розумію, що це потрібно. І мені ця робота сподобалась, тому що нашою лінією оборони, яка моя рота займала, керував я. І мені це настільки сподобалось, що я вже навіть ходив, то я на власний розсуд там десь розширював окоп, бо я бачив, що не весь сектор, якщо на нас нападуть, не весь сектор охоплений. Ми там докопували, там вирівнювали. В цьому плані, ну... Я щойно звернула увагу на ваші руки, ви говорили про окопи. Ви, мабуть, вже давно рили окопи, тому що у вас руки, скажімо, ви не з війни приїхали, у вас дуже такі... Ні, в мене є рукавиці, я в рукавиці. Ні, ви знаєте, я, напевно, за це літо викопав стільки окопів, що я за все своє життя стільки не копав, як я викопав тепер. І, повірте, земля дуже твердюча. А люди які там? Люди різні. Люди, ну, не приходилося мені спілкуватися з людьми, щоб я побачив щирого такого українця. Ну, навіть от я їхав з Маріуполя, одна жінка сіла, і от я заходжу в поїзд, вона стоїть, вона так мені, щоб ніхто не бачив, показує йому, типу, перемогу Вікторію. Так. Бояться. Але я спілкувався, от ми так якби в селі, певною мірою, на околиці села розташовані. Ну, були розташовані, бо я вже казав, що ми сьогодні приїхали, почали приїзд. І спілкувався, ну, це от, власне, той класичний сепаратист. Я кажу, хто ви за етнічною приналежністю? Українець. Яка, ну, Україна. Ну, це ж наша мама, по суті, якщо так образно говорити. Так він погоджується. Зачем ви сюди прийшли? А якщо ми к вам прийдемо? Я кажу, слухайте, ну, це ж росіяни, це америкоси все роблять. Це не вони. Ще з одним спілкувався. Каже мені, що... Ну, власне, всьому винні американці. Чому? Бо Вікторія Нуланд під час Революції Гідності роздавала там якісь тістечка. От логіка. Ну, ви розумієте, ну, що одне до другого це має? Це важко зрозуміти. Ну, політ думки. Мислення таке. Так, тому-то я десь у своєму пості одному ж написав, що набагато легше, часто, густо, набагато легше знайти спільну мову з тваринами, ніж їхніми господарями. І був такий випадок, це не просто я якби якийсь умовий вид, а копали ми окопа, і пес там так здалека, погавкував. Ну, я взагалі тварин люблю, і тут з дружиною тут потрохи підгодовую, ну, я підгодовував дружину, і досі цим займається. І я помаленьку, і цей собака прийшов, я вже почав його гладити, приходить цей... Він просто прийшов забрати собаку, щоб ми його десь не приручили до себе. І, а самі, я ж кажу, ви зрозумієте, якщо ви будете, умовно кажучи, за те ДНР, ЛНР, ну, фронт може проходити тут, будуть падати на вас снаряди, діти ваші будуть. Але я переконаний, що їм не потрібно ДНР, ЛНР. Вони за інше. Вони хочуть, щоб повернувся Радянський Союз. Це населення, яке найбільше перебувало в такій залежності. І молоді що... люди також? Ну, він молодший за мене, цей чоловік, з яким ми говоримо. Ну, я можу зрозуміти тих людей, які, можливо, жили ще за Радянського Союзу. Там молодість їх пройшла, там певні були, може, привілеї, яких нині немає, і вигоди. Але молоді... То вони ж не пам'ятають. Знаєте, коли в 1861 році в Російській імперії відмінили кріпосне право, то, значить, багато селян, колишніх кріпаків, до кінця століття, і навіть чи на початку 21-го були випадки, писали чолобитні, щоб вернули кріпосне право. Залежність. Чому? Тому що, коли було кріпосне право, він зранку прокидається, там поїв, якщо є, помився. Пішов до пана, пан каже, копаєш звідси і до обіду. Ліквідували, думає, як крутитися. Що робити, як жити. А оце така система тривала до останнього часу. Там то Ахметов їх, хліба і видовищ, там Шахтар Донецький, там десь якісь продуктові набори, Янукович певною мірою. Вони якби окремим таким якимось своїм наш край». І от, відповідно, вони не сприймають оцю систему, яка змушує людину бути активною. Це трохи їх лякає.
це якось невідомо. Вони не розуміють, ну от ніби працює колектив, десь там щось пішло не так, нема такої якоїсь співвідношення того ринку, яке має бути попиту, пропозицію, десь когось звільняють, і це їх лякає. З іншого боку, у нас же ж донедавна була наша філія університетська у Форосі. От у 2012 році були парламентські вибори, і ми туди їздили два рази в рік лекції читати, потім іспити приймати студентів. Я кажу їм, а вони ж там проголосували, ну, я не знаю, всі за партію регіонів. Я кажу, ну, вам десь тут добре живеться. А з чого ви взяли? Я кажу, як ви голосуєте всі за ту партію, ну, значить, щось таке для вас робить, що є сенс? Та ні, те не так, і те не так. Кажу, ну, чому голосуєте? Ну, ще ж нема камер зверху, щоб слідкували, куди ви ту пташечку свою ставите. Ну, не подобається, та голосуєте за іншу силу. Перекресліть просто цей. А вона мені каже, це людина з вищою освітою, яка там працює в нас методистом. Та ми привикли до хомута. Ну, от що ти скажеш? Нормальна, молода людина. І в цій ситуації, власне, той Донбас, от він якраз є показовим. Показовим. Люди, де привикли до хомута. Так, вони привикли до хомута. А от, власне, в цьому ракурсі, якщо так подумати, от всі гасла дуже «Україна єдина», і хотіли би ви бути разом, жити разом от з таким сусідом в єдиній Україні? Є питання, які, на які неможливо знайти відповіді, по суті. Знаєте, те, що я скажу сьогодні, завтра воно може втратити сенс. Так, я так само дуже часто задумувався і писав про те, що треба дати їм право визначитися. Визначитися, що вони хочуть бути з Україною, чи вони хочуть бути самостійними, чи вони хочуть бути в складі Росії. Але як це зробити? Ну, Росія та сила, яка не дасть, просто не дасть зробити це об'єктивно. Ви ж бачили, що вони робили в тому самому Криму. Крім того, там є багато людей, які проживають на окупованих територіях в силу певних об'єктивних причин. У мене є знайомий, хай по Фейсбуку, але все одно ми з ним там спілкувалися, не буду називати прізвище, в якого мама хвора. І що її там, і вона не транспортабельна, і що її там залишити. Я не кажу, що їх багато. Крім того, там дуже багато людей, які просто, ну, не було державної політики. Що ми зробили, щоб тих людей змінювати, щоб доносити до них якусь іншу точку зору? Я пам'ятаю, років 10 назад, може трохи менше, вже не пригадую, я їздив у Донецьк на передачу, яка називалася «Язик і мова». Ну, ще кілька чоловік їхало. І там головним опонентом з їхнього боку це був Микола Левченко, колишній секретар міської ради Донецької, пізніше депутат Верховної Ради. Ну, вони таке говорили, що ну ні в які ворота, кажуть, не лізли. От він каже, за кожне російське слово вони нам ще недавно відрубували пальців. То вони би мали всі без пальців ходити, якби таке було. А з іншого боку, я тоді входив містом, їздив міським транспортом. Ну, а у мене є принцип, що на території України я розмовляю тільки українською мовою, хіба хтось не розуміє, тоді я можу перейти на іншу мову. В цій ситуації, ну, ніхто мені докору ніяко не робив. Були випадки, коли намагалися десь там пояснити, як пройти, переходили там на ламану українську. Ну, не знаходив я, власне ж, таких, що україномовних. Агресії таких. Такої ви не відчували? Ні, не те, що не відчував, не було. Не було. Єдиний випадок, коли, ну, неприємна така річ сталася, я пішов вже, верталися назад, я пішов купити картоплі по-полтавськи. Ось така там, смачна. Та й кажу, дайте мені, будь ласка, пів кілограма картоплі по-полтавськи. Не поняла. Каже мені, я по складах, дайте, будь ласка, пів кілограма картоплі по-полтавськи. Скажіть по-чоловічески. Ну, жінка, ну не буду ж я з нею сваритися. Я кажу, будь ласка, пів кілограма того. То такий ми компроміс знайшли. Оце єдиний випадок такий був. Якби ми, я там, до речі, на тій передачі казав, що було би дуже добре, щоб якусь частину студентів взяти з Тернополя, умовно кажучи, зі Львова, в Донецьк, з Донецька в Тернопіль чи Львів. Викладачів аналогічно, щоб ми відчували один якось одного. Якось асимілювалися трохи.
Так, бо може ми так само десь не все розуміємо. І вони не все розуміють. А так би ми, ну, один до одного. Але ж цього не було. У нас політика була впродовж всього періоду незалежності розділяй і володарюй. Володарював той Янукович, володарював той Ахметов. І тепер Ахметов так само намагався десь трошки підкинути, образно кажучи, дровець, щоб сказали, ну все, ти князь Донбасу, ми там не будемо мати проблем, керуй далі. Ну так він зараз і фонд створив свій постійно. Він і фонд, і бачив я ті їхні ахметовські, власне, вантажі, що вони возять. Реально вони возять якісь вантажі? Ну я бачу, я не бачив, що всередині. Щось там, напевно, ну, не порожня машина, щось возять, без сумніву, але що возять, то питання. І в цій ситуації, знаєте, мене трохи дратує, коли, умовно кажучи, того самого Коломойського десь там починають просувати. Я далекий від того, що в нього там національна свідомість українська, і він там те, що він зробив, що це він там робив для того, щоб Україні допомогти. Але об'єктивно те, що робив Коломойський і його команда, воно пішло на користь України. Бо якби, не дай Боже, ми втратили Дніпропетровськ колишній, я сподіваюся. Тепер маю, я так зрозумів, що все ж таки нова назва буде Дніпро. І регіон, я не знаю, чи ми би зупинили, по крайній мірі, до Дніпра. І те, що він зробив, треба віддати йому належне. То, перш за все, мали би наші спецслужби займатися Ахметовим, Фірташем і їм подібне. І в другу чергу займатися, власне, тим самим Коломойським. Бо на певному етапі Коломойський дуже багато зробив доброго. Ми маємо завдячувати, що та зараза не пішла далі. Бо тим самим Донбасі, ну, спровоковано все було Росією. Ми бачили ті по Ютубі, коли той Гіркін тих міліціонерів построїв. Стадність. А що буде, як я не піду? А як там? А може розстріляє? І пішли. А потім ті люди лишилися там на тих уже окупованих територіях. А їсти потрібно, а виробництво не працює, а тут пайки дають. А йди, ми тобі гроші дамо, дамо пайок. І він пішов. Система затягує людину туди. Що інколи він і не думав, що він таке колись буде, що він би зброю повернув проти своїх. Бо я думаю, що переважна більшість тих людей, яка взяла зброю там, вони не думали такого. Вони все ж таки якби відчувають нас своїми, єдиним народом. Але система спрацювала. І тут раптом росіяни, тут раптом ті інструктори, які дивляться, чи ти щось не те робиш, розмови зайві аж до розстрілу. Просто людей розстрілюють навіть за пияцтво. Я вже не кажу про якісь такі. Це не є масово, але це є. І люди, власне, стали заложниками, заручниками тої ситуації. Тому, якби повертаючись до вашого запитання, дуже важко на сьогодні сформулювати якусь відповідь, яка би задовольнила мене, перш за все. Самого. І це вже як когнітивний дисонанс в одній голові. Так само, як важко спрогнозувати, якщо б я вас зараз запитала от, за вашими розрахунками, за вашими тими висновками і досвідом, і як науковця, як історика, скільки ще буде тривати така війна? Я переконаний, що це можна прогнозувати, умовно кажучи, бо це з Франції було, з Англії. Люди прогнозовані, раціональні. А тут же ж немає ніякого раціоналізму. Вони росіяни, московити, вони ірраціональні. Він менше буде звертати увагу на дитя, що воно там не голодне, не годоване. Йому головне, щоб він відчував велич своєї держави. Росіянин щасливий тоді, коли нещасливі навколо всі інші. Ой, ви нещасливі. Він тоді їх починає шкодувати, жаліти, вони приходять, може й останнім поділитися. Ну, це така якась натура, яку важко усвідомити. Незбагненна. І, ну, я би навіть сказав, в цій незбагненності вони є страшні. Тому що від них чекати? Я не можу прогнозувати, тому що є в тих самих Сполучених Штатах цілі інститути, які працюють, які намагаються, як то ту загадочну душу. Умом Росію не понять. Да. І, відповідно, в цій ситуації вони не можуть прогнозувати. А якщо взяти до уваги, що рішення приймає одна людина, а цю людину підтримує 90% росіян, і що б він не сказав, ну ви ж бачили, ну брати 5 кілограмів помідор, виливати купу нафти чи бензину, яка дорожча за ті помідори? Ну мають багато, то чого ж можна лікти? Ну так, правильно, сьогодні продукти, і
якийсь дотепник сказав, що наступним мають стати всі іноземні машини, треба спалити, а наступним євро і долари так, треба спалити. Логічно, тоді тоді вони будуть вільними від тих впливів західних тому подібне. Тому спрогнозувати неможливо. Дуже часто кажуть, що хочу миру, я хочу перемоги. Я хочу перемоги. Мене мир не влаштовує. Не мир шляхом національного приниження я би не прийняв. Ну, я так зрозуміла, що ви знову поїдете туди. Так, без сумніву. Дружина, без що сумніву. Каже? Ну, є певні такі моменти, коли чоловік має сам вирішувати. Але вона вас відмовляє? Ну, скажімо так, коли вона дізналася, що ну, там, на вечірній перевірці комбат сказав, що серед нас є одна людина, яка має право покинути наші лави, він на законній підставі може бути демобілізований, бо прийнятий закон. І то було вже темно, зрозуміло, що я там, я сказав тільки на словах, що я не збираюся нікуди йти, що так легко ви від мене не відкараскаєтеся. На другий ранок я зразу написав рапорт, ну там ще потрібно було певну форму, рапорт написав і зразу подав. То коли вже сказав дружині, вона каже, а той рапорт уже точно пішов по тих інстанціях? Ну вона розуміла, що то неможливо. Просто є речі, які не обговорюються навіть. Я дослідник українських січових стрільців. Це сила, це хлопці молоді, дівчата, які пішли добровольно. Вони могли сидіти вдома, але вони пішли. Кажуть, ви ж можете бути вбиті, ви можете померти. Каже, навіть якщо я загину, на моїй могилі буде писати «впав за волю України». Це будуть ті напрямні, до яких має стриміти українське суспільство. Тобто боротьба за незалежність. Ми маємо незалежність, ми повинні її втримати. І яким чином, що стосується мене, я готовий на все, бо я переконаний, що якщо не зупинити сьогодні Москву, то майбутнього в нас не буде. Я хочу, щоб мій син, хочу, щоб, сподіваюся, мої внуки, щоб вони жили в нормальній, цивілізованій європейській країні. Що ж, Микола Васильович, я вам дякую за цю годину, яку ми провели разом з вами і наші глядачі. Я вам бажаю повернутися з перемогою, так як ви хочете. Обов'язково. Нагадаю, що в нашій студії був професор Тернопільського національного економічного університету, а нині старший сержант і командир взводу Микола Лазарович. Розмовляла з ним Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах. Якби моя воля, я би такий величезний мур вимурував по кордону, щоб ми їх не бачили, вони нас хай не бачать. Тому все, бо я вважаю, що на сьогоднішній день Росія – це є вселенське зло. Зло не тільки для України, зло для всього світу.